Сатанів, 10 ранку. Сьогодні тут готуються до приїзду президента. Основні підготовчі роботи біля місцевої школи, яка входить в президентську програму «Велике будівництво». Тут косять траву та прополюють квітники. На реставрацію школи, розповідає директор Володимир Іржицький, виділили 40 мільйонів 300 тисяч гривень коштів. Розповідає, на що пішли кошти. Реконструкція їдальні шкільної, яка одночасно може помістити 120 учнів, але в зв'язку із коронавірусними обмеженнями ми цю кількість обмежуємо до вдвічі менше. Далі на реконструкцію класів, класних кімнат і відповідно кабінетів прирічно-математичного циклу. Володимир Іржицький додає, що планують запросити Володимира Зеленського на урок до цієї аудиторії. З учнями працювати щодо вивчення і згадування наших земляків, які зараз знаходяться в ООС. І, відповідно, я думаю, що якраз президент буде бачити, яким чином ця робота у нас триває. На завтрашній візит президента до Сатанова місцеві жителі чекали, каже місцева жителька Анна. За стільки років всі обіцяли, що приїдуть, а це хоч один може приїде. А що, як він приїде, то що нам буде? Місцевий житель Олег додає. Може щось подивиться, щось нам підскаже, що зробити на краще, що змінити. Дорога Кам'янець-Подільський, Сатанів-Вітівці, Білогір'я входить до президентської програми «Велике будівництво». Завтра її також має оглянути Володимир Зеленський. Начальник дільниці Базалія Сатанів Михайло Підгірний розповідає, спеціально до візиту гаранта не готуються. Працюють, як і в будь-який день. Каже, яка ділянка дороги на сьогодні вже є завершеною. Якщо говорити по населеному пункту, то від 90 це маємо Вітівці. І включно з населеним пунктом Купіль влаштований правий лівий проїзд. На даний час тут приходяться роботи з відновлення кромки асфальтобетонного покриття, регенерації, посилення дорожнього одягу, влаштовується вирівнюючий шар. Сьогодні асфальтоукладчик пройде десь мінімум 3-4 кілометри по одній полосі. Голова Сатанівської об'єднаної територіальної громади Альберт Сопков додає, що ще має подивитися президент у селищі. І також мультифункціональний майданчик, завершений, який введений в експлуатацію, де сьогодні дітки займаються спортом, не тільки дітки, а й все населення Сатанова. Директор Сатанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Володимир Іржицький каже, що очікують на візит Володимира Зеленського у Сатанові на 11-ту годину. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.